Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 лютого. Сьогодні у випуску. Сумська обласна лікарня отримала ангіограф. Сертифікат на апарат вручив особисто прем'єр-міністр України. Сумським машинобудівникам пообіцяли підтримку та консультації Мінекономрозвитку. Кров, що рятує життя. У Суми вперше приїхав кровомобіль. Справжній прорив у якості надання медичних послуг. Після років очікування наша область отримала ангіограф – апарат для діагностики серцево-судинних хвороб. Сертифікат на нього сумським медикам особисто вручив прем'єр-міністр України. Свій робочий візит на Сумщину Володимир Гройсман розпочав із відвідин обласної клінічної лікарні. Вулиця Ковпака, корпус Б. Сюди 2 місяці тому перевели 5 терапевтичних відділень Сумської обласної лікарні. До моменту зустрічі з лікарями начальник обласного управління охорони здоров'я встигає розповісти прем'єр-міністру про теплу підлогу та інші зручності, що має будівля. Володимир Гройсман зупиняється, аби поспілкуватися з пацієнтами закладу. Лікувались раніше в тому? Да. Як вам відчуття? Та відчуття, звісно, тут просто, добре, добре. Володимир Гройсман зазначає, таких комфортних і ошатних лікарень треба зробити багато по всій Україні. Наостанок підбадьорює пацієнтів жартами і говорить про важливість занять спортом. Продовжуйте, не хворійте, знаю, що це. Це. Треба боротися. Займатися спортом. Але коли ви тут побули добре, потім ви їдете додому. І дружині кажете, накривай на стіл. Ну так, тут нічого, тільки фізичні навантаження можуть дати таку ситуацію. Добре, одужуйте, не хворійте. Далі прем'єр зупиняється біля стендів. На них історичне для області рішення «Заповітна мрія» про єдине європейське медичне містечко. Щоб це було цілісний комплекс, щоб тут було все поруч. Ну це логічно, це дуже правильно входить в концепцію. Нині обласна лікарня географічно розірвана на 2 майданчики, але згодом це планують виправити. Будівництво нового хірургічного комплексу за підрахунками обійдеться у 750 мільйонів. Це з урахуванням сучасного обладнання. Аби втілити задумане у життя, просять підтримки народних депутатів і уряду. Ми дуже просимо вас. Ми розуміємо, що зразу ми не вистроїмо за рік, а й за 2, але ми повинні розробити. Ви закінчите проєктування, визначите вартість. Приїдьте до мене, і ми подумаємо, яким чином. Я не люблю довгобудів. І зараз те, що я взяв курс на те, щоб ми максимально у всіх регіонах завершили будівництво всіх довгобудів. Тому давайте подумаємо, яким чином тут допомогти, щоб це питання вирішити остаточно. Просто дійсно просимо підтримки і запрошуємо наперед на відкриття вже обласної лікарні, Володимир Борисович, і дійсно сучасного медичного містечка європейського зразка. Під час спілкування Володимир Гройсман розповідає не лише про потреби, але й здобутки. Реформована екстрена медична служба – особливий привід для гордості. Вона на сьогодні в нас одна, відверто скажу, з найкращих в Україні. Я був багато, я був і в Вінниці, і в Полтаві. Значить, загальна вартість цього всього оновлення – 32 мільйона. Ці кошти обласного бюджету і бюджетів всіх рівнів. Сьогодні хворий набирає 103 в будь-якому куточку області, і величезна диспетчерська автоматизована служба працює на всю область. Все комп'ютеризовано, нема вже цього людського фактору. Скажіть, будь ласка, який норматив по доїзду? По доїзду 10 хвилин по місту, 20 по селу. Володимир Гройсман уважно слухає і ставить питання. Наймолодший голова Кабінету міністрів в історії України за плечима має успішний досвід керування містом Вінниця, яке за багатьма показниками випередило інші обласні центри. Я поставив географ, коли був мером, я поставив у 2007 році. За перший рік на четверту частину ми мали зменшення смертності і зменшення інвалідності. Одразу. Передаючи цей апарат, я хочу сказати, який єдине, хай мешканці Сумщини будуть здорові і не мають хвороб серця. Хай просто кохають своїм серцем здоровим. Сумщина залишала чи не єдиною областю в Україні, що дотепер не мала ангіографу – апарату для діагностики серцево-судинних захворювань.
ми можемо вчасно виявити інфаркт міокарда, взяти хворого і привезти до закладу, де провести коронарографію, діагностичну процедуру і за потреби провести стентування судин серця. Таким чином люди залишаються живими і навіть не залишаються інвалідами, чого раніше не було. Тому це величезний прорив в саме якості надання медичної допомоги. Придбання апарату – спільний проект держави, обласної влади. Кабінет міністрів виділив 11,5 мільйонів гривень, майже стільки ж дала область. Отримали ангіограф фірми «Філіпс», виробництво Нідерланди, Німеччина сумісне. Це дійсно надсучасний апарат. Без перебільшення це сотні врятованих життів. Принагідно хочу сказати, що в нас уже підготовлені кадри, які пройшли стажування на базі інституту Амосова. Плани щодо розвитку медицини має сумський міський голова. Ми також прийняли рішення стратегічне, що в минулому році при формуванні бюджету, щоб в нашому місті також був ангіограф, тому що ми розуміємо, що це серцево-судинне захворювання. І в цьому році ми обов'язково зробимо, доведемо це до логічного завершення, саме ремонт приміщення для операційного приміщення, там, де будуть проводитися дані операції. Окрім вручення сертифікату на ангіограф, Володимир Гройсман встиг поспілкуватися із лікарями. Серед тем, що турбують медиків, проблеми законодавчого врегулювання. Моє побажання таке, щоб до цієї роботи залучати більше практиків, ті, що знають до деталей, як це можна зробити. Я завжди спираюся на думку практиків. Добре, добре. Я вам дякую, тоді вашою порадою скористаюсь, зберу і ми поспілкуємося. Добре? Після лікарні прем'єр-міністр України рушив у СНАУ, де поспілкувався із студентами. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Після спілкування зі студентами СНАУ прем'єр-міністр України зустрівся з представниками бізнесу та керівниками виробничих підприємств області. Розмова проходила за закритими дверима. Підприємці ставили Володимиру Гройсману питання щодо роботи машинобудівних компаній та інфраструктурних об'єктів. Які відповіді отримали – дивіться далі. Зустріч із обласними посадовцями та представниками бізнесу відбувається у конгрес-центрі СумДУ. Володимир Гройсман просить говорити про проблеми відверто, бо тільки так можна знайти рішення. Я би хотів почути, які є проблеми на місцях, особливо що стосується регуляції, контролю, співпраці з силовими структурами, з точки зору їхнього впливу на бізнес. Ви знаєте, що я абсолютно нетерпимий до тих, хто створює додаткові важелі впливу. І готовий бути абсолютно тут вашим соратником в цьому процесі. Я наголошую на тому, що в питаннях економіки для мене дуже важливо, щоб ми заклали всі основи і підвалини для більш швидкого економічного зростання, ніж маємо сьогодні. На Сумщині всі реформи втілюються успішно, запевняє губернатор. Зокрема, створено 28 ОТГ. На Сумщині розпочато створення центрів надання адміністративних послуг за європейськими стандартами. І в 2017 році за фінансової підтримки програми «Юліт» з Європою в області реалізуються два таких проекти зі створення та модернізації СНАПів. От тиждень тому ми відкрили Краснопільський ОТГ центр надання адміністративних послуг. Там проведений сучасний капітальний ремонт. І, крім того, в рамках цієї ж міжнародної програми ЄС-ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» той же Краснопільська громада отримала автомобіль, пересувний підрозділ Центру надання адміністративних послуг. Відкриття другого ЦНАПу Миколаївського ОТГ Білопільського району, бачите проєкт, він запланований у березні вже відкриття. Прем'єр-міністра цікавлять питання керівників НІКМАСу, СМНВО, Сумихімпрому та інших підприємств. Це спілкування проходить за закритими дверима. За півтори години бесіди Володимир Гройсман розповідає про результати. І, зокрема, ми говорили про аграрний сектор і про ту державну підтримку безпрецедентну, яку ми розпочинаємо в цьому році для підтримки і маленьких фермерських господарств, і підтримки особистих господарств, тобто подвір'я, де можливо вирощувати сьогодні худобу, і така підтримка буде з боку уряду. Ну і також ми говорили і про інші види підтримки, зокрема і промисловості. Це промисловий регіон, і промисловість нам потрібно підтримувати, ми це розуміємо. Обговорили також питання інфраструктури, зокрема електрифікації ділянки залізниці Ворожба-Люботин. Саме завтра ми підпишемо з глобальною світовою компанією американською General Electric генеральну угоду співпраці між General Electric і українською залізницею щодо побудови спільної побудови рухомого складу. Одним із умов угоди
яку уряд ставив як принципову, і я дякую американським партнерам, що вони до цього ставились дуже і дуже з розумінням, це локалізація виробництва локомотивів саме в Україні. Спочатку це буде 10%, потім це буде 40% локалізації. Це означає, що виробленій продукції 40% буде вироблено в Україні українськими руками і за яке буде сплачена заробітна плата українським працівникам. Також торкнулися питання ремонту доріг. Вдалося досягти домовленості про капітальні роботи на ділянці траси від Харкова до Сум, говорить голова облдержадміністрації. Народні депутати запропонували напрацювати механізм використання залишків від перевиконання митних платежів на ремонт місцевих доріг. Була конкретна пропозиція від керівників декількох сумських підприємств машинобудівних про те, щоб розробити конкретні механізми, в тому числі через так звані рамкові договори, рамкові контракти щодо залучення наших підприємств до і модернізації газотранспортної системи, і розміщення замовлень щодо внутрішнього ринку тут на підприємствах, в тому числі Сумщини. Але ми розуміємо, що мають бути ринкові механізми, оскільки, ну, по-перше, це відповідає державній політиці, по-друге, ми зв'язані міжнародними зобов'язаннями, в тому числі угодою про асоціацію. Але знаходити механізми, які б все-таки дали роботу нашим людям, дали б замовлення нашим підприємствам, прем'єр дав конкретні доручення і впевнений в тому, що вони в цьому році вже почнуть давати свій результат. Результативною зустріч називає і голова обласної ради. Він записував всі питання бізнесменів і практично одразу давав відповідь. Зв'язатися з тим, значить, тут я зроблю то, мені це дуже до вподоби. Одним із перших, говорить Володимир Токар, розглянули питання сумського НВО. Підприємству пообіцяли підтримку та консультації Мінекономрозвитку. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. На телеканалі АТВ планувався прямий ефір з прем'єр-міністром, але Володимир Гройсман мусив терміново відлетіти до столиці. Кров, що рятує життя. У Суми вперше приїхав кровомобіль. Вже рік такі автомобілі збирають компоненти крові у місті Кременчук, Полтава і Харків. Відтепер він подорожує із Сумщиною. Унікальна машина доправляє кров в одну з найгарячіших точок Донеччини – стабілізаційний центр Авдіївської міської лікарні. Там вона рятує життя військових і місцевих жителів. Біля Сумського обласного центру служби крові паркується незвична машина. Її називають народною, бо з 2014 року за ініціативи благодійного фонду «Пульс надії» кошти на неї збирала вся Україна. Завдяки цьому волонтерам вдалося придбати в Германії 5 кровомобілів для постачання компонентів крові в зону АТО. Вартість кожної машини – 500 000 гривень. Усі оснащені необхідними препаратами для збереження температурних режимів, окремо для еритроцитів і плазми. Ось це для свіжозамороженої плазми. Ось тут температура на сьогоднішній день мінус 12 градусів. Тут куча замороженого льда. Саме головне, воно не повинно розморозитися. Якщо розморозиться, це вже можна викинути. Ростислав Зауральський – лікар-трансфізіолог, який знається на переливанні крові і є керівником благодійного проєкту «Кров, що рятує життя». Ця ініціатива охопила Кременчук, Полтаву і Харків. А тепер і Суми. Звідси компоненти крові доправляють в Авдіївську міську лікарню двічі на місяць. Ей пользуются как гражданские, так и военные. Почему именно Авдеевка? Ну, во-первых, Авдеевка – это один из самых напряженных регионов, и количество раненых, к сожалению, там одно из самых больших. Во-вторых, у нас договор с Авдеевской больницей, и опять же, они знают, что они на нас могут положиться. И таким образом, возя в Авдеевку кровь, мы разгружаем те станции, местные станции переливания крови. З 19 лютого до 1 березня в Сумському обласному центрі крові триває благодійна акція, приурочена пам'яті героїв Небесної Сотні. Здавати кров можна не лише у Сумах, а й в інших відділеннях центру – Конотопі, Ромнах і Шостці. У більшості населення є такі ще очікування, що хтось прийде і махне рукою, і все буде добре. Але починати треба з себе. І кожен з нас може стати рятівником, і кожен з нас може зробити дуже багато. Для цього не потрібно бути мільярдером,
не потрібно багато часу присвячувати, а прийти і безоплатно здати кров для захисників України. Вже відгукнулися прихожани протестантських церков, співробітники національної та патрульної поліції, Суми обленерго, аграрії, викладачі кадетського корпусу. Мені телефонують, я є активним донором даного центру, і коли наступає час, можливо, здавати, то мені телефонують, я йду здавати. А в этот раз мы вместе с моей семьей решили поучаствовать в этой акции и сдать кровь для наших военных. Мы агитировали наших и друзей, и коллег для того, чтобы они поучаствовали в этой акции. И 43 человека поддержали нас. И на сегодняшний день этот кровомобиль едет не пустыми из Сум, а с нашей кровью. Кровомобіль одразу вирушає в дорогу. За час існування проєкту «Кров, що рятує життя» на ньому встигли перевезти у зону АТО більше 200 літрів крові. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Як проходить підготовка спортсменів-олімпійців? Як правильно тримати спортивну гвинтівку і влучати у мішень? Про тонкощі спортивних тренувань лижників та біатлоністів дізнались вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Екскурсію для дітей влаштували сумські полісмени. Поїздку на Токарівську спортивну базу Олімпійського резерву організували працівники ювенальної превенції обласного управління Нацполіції разом з товариством «Динамо Україна». Для вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації організували катання на лижах і стрільбу із малокаліберної гвинтівки. Такі заходи ми проводимо на постійній основі і в подальшому плануємо проводити такі заходи, адже це сприяє вихованню підростаючого покоління, виховує в них дисципліну, а також як альтернатива курінню, алкоголю та комп'ютерним іграм і просто сидінні в мережі інтернет. Адже спілкування на свіжому повітрі – це корисно для дітей і взагалі різнобоко їх розвиває. Підкорити лижну трасу, на якій тренувались видатні українські біатлоністки Олена Петренко і сестри Симаренки, діти беруться із великим завзяттям. Взагалі, я хотіла спробувати на лижах покататися. От випала можливість дуже трасу, взагалі класно. Ну, мені подобалось, ми катались на лижах, з'їжджали з горки, стріляли. Кстати, попав хорошо, 3 восьмерки, 1 десятка і 2. Тобто без одної осечки. Мені дуже тут подобалось, хотілося б на наступний рік сюди ж приїхати. Переможців нагородили грамотами. Шестикласник Сергій вперше взяв у руки спортивну гвинтівку і одразу посів 3-е місце. Стріляв 5 разів, ну, попав у мішень 5 разів теж. Ну, тут хорошо, весело, усі приємно зустріли нас. У центрі соціально-психологічної реабілітації перебувають діти із багатодітних або неповних родин, ті, чиї батьки позбавлені прав. Детям очень понравилось, очень довольны, на свежем воздухе, тишина, прекрасная погода, в общем, все очень довольны. Працівники поліції говорять, спільно зі спортивним товариством «Динамо» планують організувати візит вихованців центру на поле Сумчанки, де проходять змагання з хокею на траві, а також познайомити дітей з видатними спортсменами Сумщини. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. ОАБС «Крізь віки». У навчально-науковому інституті банківських технологій СумДУ з ініціативи студентського самоврядування влаштували традиційний творчий капусник. 4 команди за кількістю кафедр представили свої фантазійні інтерпретації життя рідної банківської академії від античності і до ери розвинутого космічного майбутнього. В аудиторіях і коридорах банківської академії порожньо, бо всі студенти і викладачі в актовій залі. Традиція влаштовувати яскраві творчі академічні капусники святкує щасливу сімку. 7 років сьогодні ювілей цього заходу, і ідея його проведення – це об'єднати в такій неформальній ситуації викладачів, керівництво, адміністрацію інституту і студентів в форматі капусника, КВН-а. 4 кафедри, 4 команди. Під гучні овації студенти виходять на сцену. Античність вже там. Бразерс! Команда спеціальності обліку і аудит. Всьому своє время.
І також команда спеціальності «Фінанси, банківська справа та страхування «Ф'ючерси». Запускає машину часу команда «Античність», адже й саме слово «академія» – поняття античне. Філософська школа створена давньогрецьким мислителем Платоном. Афродіта Олександровна, а коли вони курсову закроють? Верховний суд! Скоро Верховний суд! О, от коли Гермес стане Богом, от тоді і закрою. Яскраві монологи і драйв презентаційної візитівки. Глядачі задоволені не менше, ніж самі учасники. Я Гермес, вісник богів. Дуже багато тренувань було, репетиції. Було складно, але, здається, ми справились. Ми хочемо перенести життя нашого інституту в античні часи. І ми постарались показати, як би виглядали наші преподаватели, якби вони були богами. Ректор, викладач і я – академія, сім'я. У кожної команди своя родзинка. Учасники жартують про життя академії і не тільки. Князь всія Русі Ярослав Мудрий своєю величністю та неосяжно чистим розумом оголошує початок освітньої реформи. За творчими батлами, де на сцені креативлять студенти і викладачі, із задоволенням спостерігає творець Української академії банківської справи і її почесний ректор Анатолій Єпіфанов. Говорить, поряд з молоддю і сам повертається у юність. Якщо ти спілкуєшся з молоддю, ти чувствуєш себе третєкурсником. Тому спілкування з молоддю – це поки, як, напоминає, коли ти був молодим, що все ще в тебе впереді. То, що вони сьогодні роблять і стараються робити, ти в своїх голові переворачуєш, ти робив би і зробив вже. Тому це дуже приємно з молоддю бути і общатися. Конкурс дуже повинен бути цікавим. Тут дітвора находчива така, любопитна, з юмором, з таким і сарказмом, наверное, тут буде. Я думаю, що перемогу завоює саме сильний. Вокал, театралізовані сценки, яскраві відеороботи, веселі бекстейджі. Глядачі шаленіють від емоцій і не шкодують рук для оплесків. Дуже подобається їх підготовка і все. Красиво. Дуже класно виступали, всі молодці. Все подобалось. Дуже цікаво, креативно все придумали, ребята. Сам болею за ІК. Передаю привіт ІК. Для талановитих учасників капусника ОАБС низка номінацій. І пусть на нашому путі з'явився айсберг, але ми продовжуємо плить к нашим целям. А переможцями, які отримують перехідний кубок, почесне журі визначило команду «Ф'ючерси» – кафедра фінанси, банківська справа і страхування. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.